Лалай. Мигалю, звук свій, провіряй. Фунгує. Має фунгувати. Ну та що? Стрім офіційно зачався. Давно ми ся не виділи. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Бавимо зась Римворld. Так, щось ми там були. Бавили. Свідки парадичок. Йдемо поникати. Добрий вечір, Кося прикапчав. Мені дали світло. Паради. Так. Раз. Нажмемо паузу, поникаємо, що в мене тут домак є. Роберт, здоров. Кроме того, я тут збирав на... Я тут збирав на то. Ну, на сесе. На трумбету. Яка буде трумбета, ще не знав. А де якраз Цімбур пішов в мобілізацію добровільно. Та не знав, як у нього там буде з ресурсами. Та може йому дасть, що будемо зганяти. Будемо видіти. Так, добре. Давайте... Що? Поникаємо, що у нас тут є. Бо я домак не пам'ятаю, що у нас тут є. Батареї. Супер. Туйся що? Ага, це я собі придумав, що я пиво буду робити. Супер. Тут бочки видав на пиво, ні? Ну бочки на пиво я дуже молодець. Істи вареме. Супер. Тут ресерчі, парада. А тут що я чиню? Артбенч. Класно. Поникаємо, які в нас були проблеми. Серус, вовкуне, серус. Поникаємо, які в нас були проблеми. Тут в мене комната на спочинок. Тут склад, тут кухня, понятно. Тут і. Тут у мене больниця. Що в мене по ресерчах? Все дуже слабо. Все дуже слабо. Advanced Lights, добре. Много всього мені треба вивчувати. Добре, я хотів щось строїти. Тут у мене якийсь буде СС. На складі у мене міста Визира тож доста. А пак буде видко, може буде мало. Сюди не дозволив їм трупи нести, добре. Ну йо, де ми поникаємо. Ко в мене там май соціально активний. 2, 4, 3, 4, 0. Ясно. Рената. Йдемо торгувати. У мене є 170 срібла. Парада. Сиренчі Цімбуро. Дякую. Надіємося, що буде в нього все добре. Так. Вовків мені не треба. Сесю лупину я можу попродавати. Steel Knife. Ого, це щось суперське. Такое все дорогое, що фінал. Ну, добрі. Доста. Та що, заробив їм що у цього? Де там гроші? Все? Туй? 173. Я йому щось таке попродавав, що там на одно срібло було. Класно. М'ясо на горчиці. Залетів до нас на стрім. Никий позирай. Щось я тут. Не виходить в мене. Limestone blocks. А де в мене тут? Це шкури всякі. Cloth, добре. Компоненти. Ідіння. Наркотики. Класно. У мене желіза ніякого не є. Тут сталь мала бути ще, ні? Сталь у мене туйка є.
лежиш собі, нормально тобі, класно, recreation. Супер, все і всі любите. Ми щось хотіли. Так, я так си гадав, ось тут варто ще сяк построїти. Значить, щось. У мене там всього лаймстоуна мільйон. Limestone wall. Сяк. А там пак придумаємо, що з цим чинити. О, ні. Ай. Пак придумав, що з тим чинити. Тут у мене якийсь буде Art Bench. Та тут теж можеш всяку інфраструктуру начинити, а тут засюби були житлові комплекси всякі. Що в нас нового? Мені світло дали, я дуже радий, що в мене є світло, то я можу з ним щось чинити. Що мені сюди хибіло? Дерево, сталь, ну, якраз сталь мені треба. Купліт. Сталі в мене не є. О, тут всі штуки є, їх можеш теоретично розплавити, ні? Або на то мені треба туту. Все опирається в сталь. Сталі дуже мало. Похаріт. Маленько, ні? І ту і сталь треба. Тому задержка. У тебе що нового? Як ся маєш? Ідуть замісти листи. Гіна свої. Чумні. Ну добре. Так, носять сталь потихи, супер сталі наносили, щось від дерева. Господи помилуй, що це стало? На фест довгу трумбету. На фест довгу трумбету? Красно дякуємо. Найдемо тому Хосен. Найдемо тому Хосен, не бійтеся ніч. Яке було Різдво? Та нормально. Ходив їм колядувати маленько. До цимбурів. Щось стало. Щось бубухнуло. Все понятно. Треба тепло цуря. А що, в мене вже дуже студено? На вулиці 21 градус. А ну, у мене тут грілка. Добре, кажу, то ж треба тепло цуря. Ага, треба тепло цуря. А, от, у мене тут і сесе є. Taylor Bench. Ти можеш чинити тепло цуря. Парка. Скільки у мене людей? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та мені треба всіх 6 штук. 80 на 6. Ото буде... Йой, дуже много. У мене тільки шкури не є. Ну, будемо никати. А що бубухнуло? Щось було... Господи. На тримбіту з написом «Пес закусаний кабаном». Пес закусаний кабаном? Йой, то мені надав за мого песика, котрого дикун заїв. Ах, Маро, я ти зелений. Йой, сигіняшний песик. Сигіняшний песик. Я такое не буду на трумбиті писати. То, ну, просто не файно. Шкода пса, шкода пса. Ну, дякую за то. За донейшн. Ото буде на Хосен. Так, Томаш ся прикапчав. Томаше, здорово, розказуй, коли ти стрімити будеш. Я там чув, що скоро має бути діло. На кілько скоро не знав, або має бути. Так, я тут куплю сталь, бо мені треба много стали. О, заєць. Зайця можу вбити. Заохотити. Так, що в мене з ідінням? У мене сирого ідіння дуже много. Та мені треба туди робити якісь майзапаси. Туди всього стівку наклинцяємо. Або це тот, Simple Meal. Там ще можеш MyFinance чинити, Fine Meal. Треба Cooking 6.
У мене cooking ніко не evolution. Де ото никати? Cook. 4, 4, 3. Ясно. Добре. То ще не скоро буде. Я наразі не втямив, що за дикуний пес. Айно, то з минулого стріма якраз. Де мого цімбора вбили. Закусили. Не пошкодували. Так, все не волошні, то. А що? У мене дров видав не є. Тож мені ще треба дрова десь нарубати. Десь так би і недалеко. Ну всяк. Так. Усього хоч непогано яцуря. Кроме. У нього є тепла бунда сися. Або доста в нього слаба сорочка та й гаті. У мене такого домакніч не є. Тут у нього є якась безрукавка, припаскунна така, йой-йой. Що з тим можеш учинити? Можеш ще придумати сіті сорочки. 2, 3 та якісь гаті. Простенькі. Були той гаті? Що, я гаті не знав чинити? Знав. Тоже троє гаті найся вчиняти. Там пак вони порозбирають, кому май треба буде. Значить, блоків у нього ще доста. Будуть гонни дорихтувати стіну. Супер. І тебе в суботу стрімити. Єй! В суботу будемо никати, як Томаш стрімить. Ура! А коли? Коли? Бо в мене в суботу теж будуть свої плани в день. Кажи, в який час? То ще треба було світло обникати. Кампець сложна в мене задача прийти до Цімбора. Поникати стрім. У нас вон села є сотинами ліс, та кажуть, що там суд лишки та дикуна. Та дикуни теоретично много де були, мало ще недавно. Вони у Кушницю залітали, можна так казати, недалеко. Перекопували нам тут один раз копанню. Що? Зайчика вбили? Ну добре. Холодильник, добрий. Що вони не строять ці штуки? Дерево треба, желізо треба. Дерево треба. Все, за деревом задержка тепер. Тепер якась задержка за деревом. Мені ще на на пиво треба ми буде... Я вже посадив, супер, який я розумний. Не знав, у мене на 2 години мало, то так це інак буде на вечір. Поняв, добре, Томаше. Та прийдемо тяникати. Все, я вже рекламую, що Томаш буде щось стрімити. Ви сте знали. Так, нігдесь там не був, видів усохший труп лишки попіля бувшої ферми. Йой. Такі новості, коли і таке встрічаш. Так, треба дерево. Дерево вже потихеньку рубат. І... файно. Дерево якся нарубат, там тут все захареме. Таке тут все лепавое. Харити, добре, тут нормально. Ні, не нормально, ще тут дуже много лепа. Пак ясно, всі тут ходять, це калідор такий. Тут ми стіну вже дошорили. Супер, значить, треба покласти двері. Туйка. Та тут теж вчиню такий калідорчик. Та тут, наприклад, гон набити якась луксусна... не знаю. Коротше, придумав щось. Тут... мені треба больницю нормальну, бо в мене тут лише є на постіль на хворих. Що? Group of gods, abandoned and lost, have wandered into the area. They seem accustomed to human contact. Сісь такий, то.
Cannot rope. Я десь читав, мені то треба. Би вони могли прив'язати козу, та мені треба. Там щось таке є. Якась біда. О, все. Загончик треба з табличку. Я читав ось із цим мож. Not assigned to handling. Common handling. Мірінда. Пшу. Або тут лише є одна коза. А, ні. Паради? Все, в мене будуть 3 кози. Буде в ньому молоко. Єй! Видиш, фунгує. Загончик з табличкою то як? Ану, загон, як? Як от? Це ворота. Animal flap. Doorway hung with thick overlapping strips of fabric or leather. Allows animals to pass while insulating the temperature. Animal... І це на сякое? М'ясо на горчиці. Ну будемо ще бавити острів, або ще не скоро. Я чекав, коли там вийде апдейт якийсь, бо ми там вже вшитко построїли, що там було. Какое все леповое тут. Нехоротаенно. Marriage is on. Mirinda proposed marriage to Renata. Renata agreed. And the two are now engaged. А мені треба то. Marriage place. Тут таке було десь. О, marriage spot. Тут не буде. А де є Олена? Десь там була. Дерева рубала, видав. Найпохарить мало. Я дивився якогось пацана, який на початку війни інтерв'ював Джаміль. Так, там момент, Мацурця просить до хиш. Ой. Так, що там кажеш? Ну і це баньомайстровання. Тут не можеш просто взяти і покласти табличку на загончик. Не можеш. Я майже все пропустив. Мобільний нет ніч не грузи. Тробіко, перебач. Ми тут много чого вчинили, заки тебе не було. А конкретно прив'язались ми 3 коз. Тут сутники прив'язані. Треба було Caravan Hitching Spot. Коротше, місто, де ся збирать караван. Так, Мірінда та Рената оповіли I consent, або ми галяся забули позвідати. Я той біров, або я добрий біров. Я ніч не кажу. Хочуть ся женити, найся женять. Мені нормально. Ну, у цьому коридорі теж я йому чиню всякі станки. То все. Так, тут видав треба лампи. Бося було видко. Та й бо було світло. Всяк. Такое все леповое.
Витки в них просто тільки... Витки не тільки наносили, я не розумів. Що це стало? Такий звук був чудний, бо когось умирать. А, бо когось умер. Забрати? Ясно, це пантера собі вбила, а я заберу. Кіть когось забере, кіть когось це догадати. Ну, заїли, забрали, супер. У мене із їдінням гиби проблем не є, доста все поранно. Холодильник фунгує, у холодильникові дораз мінус почти. Таргет температури. Покладемо мінус 2, бо точно ся ніч не попортило. Так. Кібин акумулятор від шуруповерта прикапчений дроутерою, то було б бідовання. Місце для каравана не для того. Ніч не знав, никай. Кози туйсут, молоко даут. Проблеми. У мене все нормально. Ники, фунгує. А я просто не знав, за який загон ти кажеш. А де дерево? Де дерево ся збирати у мене в ресурсах? Бо такої гибовня домак не є дерева. Ану, несуть на склад. Ану, це появиться. А, появилося. Значить, у мене просто не є дерева на складі. Йоу, порозумію. Добре. Сем поклав. Wooden Art Bench. Так. Треба тому столиць. Що? Ага. Ось. Сорочки ся зробили. Сесі дві теж ся зробили. Уринати вже і на надіти, айно. О, супер, айно. Фунгує, значить, вже май мало у одного челянника теплої цуре є. У двох. Парада. Все йде за моїм планом. Теплої цуря ся чинить. Тут так грязно у всьому, йой. Таке все лепове. Так, значить, тут мені треба раз закрити падемент, покладу стіни, далі буду закривати падемент. Тут сяк. Тут в мене буде больниця. Покладу по стилі на... Я там знав, там можеш виліпшити по стилі такі епін на больницю. Далі, а тут на спання вчиню. Ще додаткові секції. А цяк. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Все. 3 секції ще на спання файні будуть. Так, need research project. Це дуже добре. І себе мені треба. Бо від цього там вижу дуже много чого залежить. Solar panel. Це теж класно. А от може раз смітінг учинь. Electric smithy. Що це? Ага, ось це може буде на желізо переплавляти то. А, ні, це обочинити. Все, добре, туплю. Там було ще таке щось, що де переплавляти... Сисю галибу переплавляти на желізо. На сякое. На сталь. Так. У мене раз у бавці має серйозна проблема, то леп. Ще в мене не було такого, би сильно голодали. Було на зачатку, але я то рішив. Тепер має велика біда, що все таке паскудне. Туємся любить, туємся не любить. Або це склад, понятно чого.
На кухні нормально, у робочій ненормально. Думаємо відгородити акумулятори. Може то й добра ідея. Може то й добра ідея. У хижах, де сплять, нормально. Може цей дресер тут покласти. І сів. І сим. У всіх є. Добре. То роблять, молодці. Шиковняки. Так. Так, тут мені ще треба світло, бо не видкося ніч. Отсяк. Десь тут. Тут двері будуть у нього больницю, а там далі буду никати. Ну, ви якся маєте, розказуйте, щось інтересного низько чинили. Та й не лише низько, ми з вами чи вже 2 тижні не виділи. Ні, тиждень. Мало більше тиждень видав. О, учинено все. Так, тут треба столиць. Фурт забивав, аж і в робочому варштакові треба ще столиць. Значить, туся робить пиво. Айно. Make wort. А, аж брагу. А кіко робити? А в мене раз цього не є, це ще не доспіло, ні? О, я знав, тут можна було покласти то. Вічно робити брагу. Ха! Класно. Вічно робити брагу. Так, харити. Тут треба буде покласти в ту стіну, так я собі планував. Лаймстоун, айно. У мене ще цього лаймстона нормально. 125, марабла 188. Та ліпше мараблом туди закрити. А, ну там, в принципі, 50 буде. Та й двері. Желізні. Всяк. Добрі. Бо там їм не файно. Не любитимся. Повно лише всякої роботи зайнятий тиждень. Йой, в мене теж. Забув за все, що тут? Nearby settlement, Letton, has a special trade request. They would like to purchase T-shirt of normal plus quality. У мене такого не є. T-shirt. Це я тут можу зробити, бо я доки 18 ученю. Ото ще треба normal плюс quality. А це цуря, що я начинив, то воно якое? Pur. Це у мене якийсь не скіловий тут очинив, значить у мене скілових не є. А ну, чекай. Ото крафт тут треба, ні? 3, 5, 5, 3. Значить, у мене сильно скілових не є. І коб не робився, Берінар видав був добрий у тому. Берінар, крафтинг 5. Це він робив сі свидери теплі, парки, нормал, пур, не є, нормал, не є. Значить, треба рахувати аж він не всі вчинить нормал. Та є, я не встигну. Свищуся на цей квест. То 7 днів все обстало. Я не встигну то зробити. Та й мені треба матеріали, з чого я то буду шити. У мене 25 всього все обстало. Полотна. А де мені полотно брати взагалі? Там видав, то садити можна було. А це що таке? Шипчонг. А, ото то, що падало перше, то видав.
Deconstruct. Летить сюди, в якось желізо нападе. Там, я так тямлю, може було садити тут. Все, коттон. Ти туй теж туди. Smoke Leaf. Бой. Треба десь построїти і сись. Посадити. Бой. Так. Так, кіть, у мене тут вже є сись Art Bench, та можна на ньому щось чинити. Small Sculpture, Large Sculpture, Grand. Та начнемо з маленьких, а вчинимося хоч 3, та будемо никати, що воно таке. Та мені треба, видав, ще цих блоків начинити. Sandstone, Marble, Limestone. А який у мене ресурс є? Це що? Slate chunk, slate. Slate blocks. Можу такі робити. Кіко там буде вже. Тебе вроді на нижній турбіні мішать пеньок. Думаєш? Ні, не заблокований. Всього дораз не буде. Рейд? Що? З луком. Опасняк. Та на мене йде сись із луком? Ну все, конець му. У Ренати є пістолет. Та й 2 луки. У Мірінди ніч не. Крафтинг споту то таке. Мені треба тот. Тут має бути крафтинг тейбл, я так видів. Ні? Ні, не є такого. Не було ніде крафтинг стола, лише все. Хей. Ура! Контент! Здорово, Ладю! Тоже за ССМ, за куріння прочитав. Це за який контент? Той CC можеш збирати. Я щось за них забув. Добре, де там то трейд? Ідеш? Не йдеш раз, добре. Теплої цуря ще 2 треба. То не байтося скоро рішить. Так, Олена буде йти харити. Мені все треба буде далі збурити. Марбл. Угу. Beginning their assault. Добре, значить що? То де? Задрафтиметься. Пой сюди. Задрафтиметься сюди. У тебе ніч не є, у тебе ніч не є. У тебе є лук. У тебе є лук. Пойте. А Роман якийсь пацифіст, це що? Це у нього просто зброї ніякої не є. Ну, йдемо чекати, з якого боку буде йти. Ось буде йти. А, у нього теж лук. Він я не довідів, це що? Мені тут щось паскудить.
Все, ундрафт. Господи, ще тут збісні якісь тут і. Йо, йдем. Ага, тут. Все, огінь загасили. Сись мертвий. Можна свистатися на нього. Відіння в нього всякое. Лук. Лук, класно. Треба його буде похоронити. Так, там десь тот збісний баран іде. Це не воно. А де баран? Боня, не вбив нагоду. А! Втікайте, втікайте, втікайте. А! А! Бийтеся, бийтеся між собою, добре. Добий його, добий його. Все, Дикун рішив помочи мені. Защитив мене від збісного барана. Правда, у мене з цим із... Укусив його, байт. Даже не копнув його, а укусив його. Medical treatment needed. Та де йдеш? Де йдеш? Що, натиснем дзвоник, інтересно, що буду з того мати. Це буде десь гойкати, а ну швидше, зачався стрім Мигаля. Та щось таке має, мало би писати, ай ну, шкуйся зачинати стрім, то воно ти має сповіщати. То треба серце, не дзвоник. Ні-ні-ні, там якраз дзвоник ото, гиби поволити, заганяти сповіщення майдетальні. Харити, харити. О, стіну вже поклали, супер. Кров повтирати. Кров повтирати, добре. Полічіть гокусь. Так, ко мене доктор? Роман? Романе, ану. Не можеш йому помочи? Ну добре. У мене є якась медицина. Сутоня ліки. Так і щось із тим би не мало бути проблем. У мене є у когось... що то? Grow? 6... 12. Добре, то я можу і сесеїліка садити собі. Супер. Або котона мені більше треба туди. Моштую палити. О, гості прийшли. Серус. Всього Нико не білує загрібати. Ну, Романе. Авать Міріндо. Пусті гроби суд. Закупліть його. Так. Всі теж треба принести, думаю. Limestone. Мені би треба ще людей. Мені цих мало. Бо робили роботу. Харити, харити. Харити. Добре. Харити. Так, що ми там пише? Треба теплоє цуря. У мене вже видав не є тих. Мені хибит... Айно, мені хибит матеріал. Там на єдну туту парку треба 80 того. 80 матеріалу. То я вже тут сажу сесе, то буду бачити, коли воно виросте. Бо це вже осінь. Вонка 19 градусів. Ну, хвала Богу, більше, бо в мене сесі грілки стоять.
Тут на кухні дуже лепся набирати наскоренько. Так, ріжкашу збирав, паради. Потихеньку воно йде. Так, треба це сохранити. Свідки парадичок. Цю зону можеш розширити. Так, нормально у мене все. Нормально. Це що? Marble blocks, limestone blocks. Я тільки зачинав. Що? Marble. Мені це все треба. Найся чинить. Харити. Я не знав, як наробляти з цим із харінням. А ну. Clean. Значить, лиш троє знав от харити. У банірара всякі ще активності суд. Міріда харит. Та й Олена знає харити. І ніщо в неї забрати такого. Не знав. Так, добре, тут вже поклали тут і. Вже тут стало мало ліпше, вже не мінус півдруга, скільки у мене там було. Добрі. Стало їм майфайно вхоже. Так, тут далі падементи треба накласти. З чого? Точно не з дерева. Sandstone. У мене цього не є. Limestone. У мене limestone є, ні? Аж стільки у мене не є. 144 треба. Ну тут вже стоїть, бо це робило. Limestone. А, ні, не стоїть. Ще раз гет, туди із самого лаймстона найчинять. Уже зачали, молодці. Та тут по дверям теж не забудьте. А далі ще двері мені треба буде де? І на другий, третій. Manual priority де? Ага. Ага, значить. О, тепер у неї топ-пріоритет буде харити. Значить, у всього буде топ-пріоритет за цим. Значить, у Мірінди і це буде топ-пріоритет. І ого, я не знав, що це може так класно. Класно. Усього скіл 10, усього скіл 8. Значить, усього най буде. Рената буде ультрадоктором. Що таке ще? Істи варити Мірінда, понятно. Ні, тут все істи варити 4. 3. Значить, у нього так буде. Класно! Ха-ха! Роман най ще мало поресерчить. Класно! Єй! Пожарників... Ай, ну це правду кажеш. Пацієнтів? Це що це? Go to medical bed for treatment if you have an immediate... Ай, ну. Це правду. Слухай, геніально, я не знав, що так може. Це треба сохранитися. Свідка парадичок. Та тепер уж не мусить буде заставляти харити, а й Олена сама прийде харити, айно. Ні, не Олена, Олена має прийти харити.
А де є Олена? Десь блудить. Дихари. Going for a walk. Ха. Нормально, ні? Все, пішла харити. Або не там. Що вулицю заміташ? Господи, ану. То хоумзона, айно. Тут мені не треба хоумзону. Тут можеш не харити. Тут можеш не харити. Тут йде грубо аб'юзивно, не треба харити. Так. Режим роботи настроїв 6 годин роботи, 2 години перекур, 6 годин роботи. Ні. То туй? Work. Anything. Recreation. А де в них буде recreation? Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два. Так. Значить, робота. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. А далі recreation, айно? Годину в день на звізди будуть никати. Ники, сяким покло, так? Ож 6 годин робить, далі 2 години recreation, 6 годин робить, 2 години recreation. Можемо покласти ще 1 годину на хоч що чинять. Мені здається, то має смисл. Це я тепер скопірую і на всіх перенесу. Тепер всі будуть єднаково. Ники, який я молодець. Треба це сохранити, бо я не знав, що так може. Класно. Йой, точно, правду кажеш. Туди хоч що. Та й перед сном 1 годину, добре. Та то датуй просто. А от ні, нормально, нормально. Ну, тепер буде мало май чисто в хижі віддав. Надіюся. Дораз, ти світло дадуть, та будеш нормально стрімникати. Єй! А в мене через годину заберуть. О, спочивав, то всі в спочивальні, класно. Всі в спочивальні, кроме Олени. Олена десь ходить. Хрит. Компоненти тягат. О, між іншим, всі позабирали вже все. Ну, ко там тягат? Хаулінг, ні? Все. У всіх третій пріоритет. Мірінда міг би носити теж. Ну, не важно. Нормально. Найносять потихи компоненти. Блоки. Бо треба і СС достроювати. А ну, ко там строїть файно? Що? Конструкт. Скіл 9, скіл 11. Та я йому обом двойки покладу. Все на тройку навіть туди се обстає. Ось йому стройка має бути мій пріоритет на research. Хоч крім нього research більш ніхто не робить, та не буде двойка. Спід, маленький спід. Так. Потихо робиться падемент. Буде все добрі, буде все добрі. Єй, молока надоїв Мірінда, який молодець. Йой, поламалася батерка. Поладили батерку, супер.
Ну, в той раз ніч такого не діє інтересного, аж дуже. Ходимо собі, той сись квест можеш, в принципі, вимазати. Я його і так не буду робити з тими сведерами, з сорочками, що то там було. О, вже мало майчисто хижи, вже ся харит має активно. Паради. Добре, значить, треба собі запланувати. У мене дали тут теж буде з лаймстоуна. Сися. Так, щось упало. Space Chunk. Де? А, тут є. Ха! Розібрати. Там компоненти, желізо, паради. З полотном шкода, ось не встигне видав. Та не видавай, точно не встигне ми вирости полотно, доки треба теплої цуря. А у мене ще удвох не є. Замерзнуть ми. Що можеш придумати з тим учинити? Може заохотити газелі? А от цих услів заохотити. Всіх газелів туди заохотимо. Може ось із їхньої кожі назбираться на туті парк, на бунди. Світло перенесли на 30 минут? Йо-йо-йо, як так? Однакові цифри йдуть по пріоритету зліва направо. Значить, стройка 3 буде йти скорше, ніж переноска 3. Поняв. Поняв, дякую за ради. Буду міркувати. Так. Фурнітури. Там була та спеціальна, я пам'ятаю, там була спеціальна така постіль. Комплект тут всього є. О, Hospital Bed, тут є. Я знав, що я то знаходив. Мені на то треба мікроелектроніку, стерильні матеріали. І ой, кілько всього мені ще треба до тої больничної постелі. Дуже много. На всякий, ми тут покладемо ще одну постіль. Туйка. Бо у мене були дві. На всякий. У мене туйка. Треба би сюди приносили туті. Ліки. Ні, обися не портило. Hillwood. Як це то називати? Hillroot, no? Не буду то сюди приносити. Ну йоу. Міся любить така то й музика така. Тин-тин-тин. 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 Ненапряжна така. Роман перший встав, пішов поробити. Пішов заїсти. Який шиковний. Денься лиш зачав. Що? Роман отравився. Food poisoning. Cause incompetent cook. У мене лише один competent cook. Skill 3, skill 4. Все, і ся навіть туди не робить. Та обоє доста слабі по скілам на то-то.
Заїли, пішли робити. Заїли, пішли робити. Ура! Всі роблять. Караван підходить. Що в них доброго є? Дораз будемо видіти. Ага, тому і добре. Так, я так тямлю, в мене лише Рената соціально то та. У нас йде з ними торгувати. Ну, в мене. Що я можу їм продати? Можу їм кози продати насправді. Ну. А от ні, не буду. У мене будуть кози. А от іну продати. У мене будуть. Можу їм дрібну всяку кожу попродавати, наприклад, лізардову, свинячу. Потячу. Є в них вовна. Класно. Може вовна купити? Або дорогой гіфраз? Ні, не буду. О, можу їм наркотик продати. Супер. Слабоє цуря попродаву. Нетрібне. Ти можу си купити і носись у парку теплу, бо в ня була. Корчолі не мав. Водкіть. Корчолі. Водкіть буду мати корчолі. Ну, добрі. Значить, я втрачу 78, а буду мати дуже теплу парку. Добре. Все вона. Супер. Так, хтось забере? Так, я знав. Мені треба спланувати дещо. Security Spike Trap. З дерева навіть буде. Треба безопасність собі начинити. Тут і як будуть іти, то би вони всі попадали у ловушки. Наприклад, звірка то так і на мене буде злобно бігти. Та найліпше нароком, ненароком упаде у сісю, у капкан. Може повного то набрав. У мене тільки дерева не є. Дораз буде. Inspired. Рената inspired. Класно. She will get a significant trade price bonus. Ну, супер. Якраз коїмся вже поторгував. А може ще у них дещо куплю. У них більш нічого не було. Ну а який трейд? То треба було чекати, парка за 180 я не можу. У мене тільки не є. Хваливимося, який я моцний корчоляш. Ось то. Я думав, що ти в бавці кажеш. Ні, в бавці не є. Та й так не є. То що значить? Я там в оренду брав. Якісь ми ходили возити. Своїх не мав. Так, вонка вже стає досить так, студено. 4 градуси, так? У хижі 21, а тут йде сплят. 21, 19,
20, 20, 20. Нормально. Абсолютно нормально. Ну, стріха тут вся де покладена, все паранно, так і має бути. Йой! Йой! Горять! Горять мої сади. Smoke leaf plant. Горить. Загасився в порядку. Ну, направду, стало майчисто. Ну, ще подак, де леп є. О, зимася зачала. Ого. То у мене тепер все їдіння попропада, тайно, бо зачне падати сніг. Ай, ну вже мінус 8 на вулиці. Йой-йой. Йой-йой. У мене все попропадати. Мінус 9. Карван іде гет. Ну, то й свистатися на вас. Це мені тепер треба перебити якось зиму із моїм їдінням. У мене благо їдіння доста. Може даже ще упалити хоч на 150. Воно там у морозилці, йому там біда не буде. Просто бися перевнаділо із просто... Йой-йой-йой, так, це значить... Сим теж буде студено. І сі теж го не вмеречи. Умеречи, кажу. Умерти із того от студени. Можеш йому чинити теж то-то? Бо не померзли, бо на вулиці мінус 5. Я їм даже можу то покласти, грілку. Ще раз, Романе. Стіну клади. Бо ми кози не померзли. Капець. Зима. Вонка 1 градус. Зрізай, що є з грядок. Good point, Гися каже. А там щось буде взагалі? А, лиш тільки можеш, видиш. Тут домак ніщо. Там ніщо зрізати навіть. Я їм світло покладу. Билишся, пак у нуб стали. Інтересно, як воно буде функувати. Все нормально через стіну йде. Мотус нормально через стіну йде. Baby goat. Inspired. Thanks to high mood. Banirar has experienced inspiration. She will successfully recruit the next prisoner. Це мені не дуже треба. Ну, вони собі можуть спокійно виходити. У них буде стріха. Чим достроїться все. То вже завтра, я так розумію. А у нього не замерзнути. Тобі ще своєму хижу треба покласти грілки і може вентиляцію між кімнатами. Є, Ники. Ту є на грілка. Та й ту є на, а між цими двома вентиляція. Я це вже продумав. Та Ники, туйка 19 градусів, туйка 18, та й туйка 18. Ось воно фунгує. Та й у кімнаті, де вони спочивають, теж нормальна температура. 21 градус. Ну, ясно. Все Водимира, тут студени, ну, з тим уже ніч не вчиню. З тим уже абсолютно ніч не вчиню.
із цієї кімнати вентиляцію нікуди не веду, бо тут самі великі коридори, у великих коридорах мені світити не треба аж тільки тепла, ні. Я лише там раз кладу тепло, де люди сплять. І щось не вижу, бо вони раз жаліли на то. Ну, та сим покладу грілку теж. Я не знав, це треба, але я за них дуже переживав. У мене ще не було. Температура. Сі капкани наклавим уже много де. Так, активний квест. Physical Animal Pulsar? У мене такого не є. До побачення, у мене такого не є. А чого Baby God на вулиці? Chunks of Spacecraft. Юй, мені так везе на сесі. Дуже ми подфартило. І сися, правда, ще не деконструював, там вже новий впав. Всього забрати. Research finished. Smithing. Окей. Smithing маємо. Далі туди треба machining. Так. Мені на ту постіль треба. На hospital bed. Мені треба буде мікроелектроніку. Та й стрільні матеріали. Давайте туди раз стрільні матеріали. А то щось куртує. Все, тепер тут 20 градусів. Ні, можеш маленько збавити, правда. Можеш їм держати 11. 11 сим має бути добрі. Алекс 245 446 66 445 677. Добрий вечір. Ми тільки стримимо RimWorld. У нас тут інтересно. На кілького набити. А чого сись дали садити? А ну, чекай. А як му оповістив би не садити у зимі? Growing season here now? Та окей. Кіть каже, що ж сезон та найти буде. Зима. Дерева в мене доста. 310 ще доста. І тут щось повставало. Marble chunk. Це теж можу притягнути, думаю. Всяк. А далі з того начинити тут і. Marble блоки. Лаймстоуна вже не є. Це ще є. Не знаю. Limestone. Є. Так, там то. Howl. Двойку теж покладемо сюди. Ну, все вмирати, понятно. Та свистатися. Маленько місця не любить, тож тут через кухню носять усе до хиш. Бо раз їм не придумав ліпшого варіанту, воно як в мене було з самого початку. Та й холодильник стане теоретично помалий з часом. Требася задумати, аби учинити десь у другому містові нову кухню та й новий холодильник, або великий. Наприклад, холодильник може бути тут, у центрі насправді, величезний сякий. Або, ні, я тут планував вируб учинити. Мені треба кухню біля холодильника нараз. Як би то зробити? Та може то туй. Закіть у мене і так хворих не є, а туй. Треба поміркувати, треба поміркувати, як тут буде ліпше. Туй на склад, а чей нормально міста. Кіть що, то я його можу просто мало ще продовжити в бока, там біди не буде.
треба запхати. Можеш всяке ще продовжити собі. Туй собі всяке ще продовжити, бо тут був холодильник та й кухня, обили ж туди можеш так заходити. Не буде їм близько ходити, а туй очиститься на щось нове, на якусь нову виробу, наприклад. Як варіант. От може тут теж якось буде жити, його знає. І ой, тут у мене дотепер дерев'яна сися. Треба давно було лампу покласти. «40 минут маємо ще бавити, пак ліземо під паплан спати. Ну, надіюся. Тебе тюрма ліпша, чим больниця. Що? Тумбочки мають стати нараз попіля парна з любої з трьох сторон. Ого, я не знав такое. Ну, туй значить файно. Та й туй файно, та й туй файно. Туй теж, видав, трафив. Косицю можеш перенести сюди, а там теж покласти таку маленьку тумбочку. А сисю туди треба перекласти туй. Столиць можеш перекласти сюди. Сисю перекласти тут. Ну. То май зараз, коли поперетягав, то. Ну, у мене тюрма має файна гибовниця, правду кажеш. Ну так і так, та сяк. Все туди не треба. А сюди треба всяку лампу. Тільки роботи у тут все роблять нараз. Кози собі гуляють, тут сягон не гріти. Поклав горілку. Класно. Добре, все попереношували. Та туди тут теж medical bed. Сяк. Та й туйся новий поклад, який сеся розбере. Що робити кітія? Кітія тут всього матеріалу не вже доста, туди туй падементи подошурюємо. Limestone tile. Сяк. Добре. Можеш класти одну тумбу біля двома постелями? Ось сяк. Я понял. Сяк. То ти мені такі туй лайфхаки наметав. Ну, Олена так і пішла харити. Круто. Я щось таке і хотів. Так, все оці забрати можеш. То мені не треба. Так, буду думати за ту нову кухню. Вона гон набити туй. Наприклад. Все перекладемо сюди. А ту нову кухню тут учинимо. Велику таку. Party. Олена Кена is throwing a party. Єй! А ну, хочу видіти, як ви двіжуєте. Єй! Парті! Єй, парті! Крутяк! Уху!
А ну. Ну, видав, добра була партія. А кої обідив? I've been directly insulted. What an awful person. Це так 23 години сталося, значить, лиш тепер і уразили на тому такої. На вечорницях їхніх. Ай-яй-яй, я то вже порозумів. А чого тут тумбочка тої не є? Та най буде і сталів теж. Вона чогось не завнаділася. Що, в мене дерево вже не є? Ну, дерево в нього вже не є. А ся розбирати ко буде. Такі в нього ліниві сисі. Робітники. Я їм кажу робити єдно, друге, третє, а вони роблять лише єдно та й друге. Ха-ха. Косів заспіваний файну сколомийку, ну це 100%. Так, тут теж покладемо. Тут теж покладемо ось яку лампочку і все розберемо. Спиме? Всі сплять? Порядок у хижі такий, йой-йой. Food poisoning. No фосо. У нього класний скіл настройку. Просто читаво. Так, що в мене там з їдінням? Не так много гибило. Це що? Молоко, добре, м'ясо. Так, треба поникати, що там ще можеш заохотити. Wild Boar. О, сусі домак не агресивні, їх можеш усі. Їх можеш усі перебити. Грізлі? Жесть. Квек-квек. Капець. Так, build complete, make limestone blocks. Що сюди випстане? Скільки у мене їх? 500. Та ні, ще роби. Ще робіть, того мало не буде. Щось стало. А чого від мене втікло сесе? Це воно не втікло. Wandering. Або прив'язане. Що тут тільки крові? Чиє це кров? Blood of Wild Boar. А, ясно. Це то, що я ся охотив. То видав кізятку втікало від... ну... від стріляння. Так, а що там deconstructing? Є таке? Не є лише construct. Бо і з цим щось теж не пілут. І з дарабом всього, і з цим не пілут. Докторам у вкладці здоров'я можеш покласти самолічення. Кіть буде один медик? Ні, у мене пару ники, у мене докторів троє. Файних. 8 скіл 10. Так, значить, Рената, Роман та Мірінда. Self-tend. Ага. Рената, Роман та Мірінда. Добре. О, натягиваємо м'ясо. Файно.
Всі вже сплять, Роман сам не спить. Він майслу бідний між ними. Робить, що хоче. Графік єднакий, або ні. Всі пішов собі їсти, всі вже давно сплять. Котрий повінчав Ренату з Міріндою. Та видав я. Аки чесно, та ще свальбиги такої не було. Я лиш знав, ось вони сяги б пібрали. Де воно? І все. Йому лише 18 годин, ого. Не знав, тут воно десь видав можна знайти. Сірку. Тобто, не мішай. Сірку, будь добрий. Не заважай мені бавити. Прийшов на роботу та роби. Сірок до мене на роботу ходить. У нього є. О, точно, треба поникати. Кілько Ренаті років, кажеш. Ю-21. Ю-21, Мірінді 18. Так, обоє дуже молоді. Все що, сніг? Світло дали. Єй, світло дали. Роберто! Робертові світло дали. А у мене сніг. Направду сніг. Snow, medium. Walk speed 62%. Вау, класно. А у мене вже всі усіх у сведерах. Де ото? Gear. Парка. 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 Foxfur парка. Plain Leather парка. Добре. Їм хоч не студено буде. Сніжище паде. Круто. Єй. Ну, а я планував великий величезний холодильник. Ацяк. Та й ацяк. Та й себе да можеш перекласти інде просто. Та ще достроїти далі. А вать ні. Досить видав доста буде. Я вже дуже амбіційно то. Ацяк буде доста. Так буде точно доста. Raid the Vampires. А, єден з ножом. Сись не страшний. Типу, снігові тяжко ходити. Та й у мене вже суд то. Пастки тут такі. Ну, всі як дошорять цю стіну. Значить, тут у мене буде величезний такий холодильник. Та й кухонька. Beginning their assault. Окей. Ко в мене там? Драфт. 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 Ну, де є? Кивайся. Асаут. Добрий вечір, добрий вечір. Що, урвалася дітвака Рената? Я такой. Здоров, Мішу. Як се маєш? У мене туйка перестрілка. Як перестрілка? Сиснення йде з ножом, а у мене в нього 4 стріляють. О! Заберіть його. У мене потенціально новий колонішта. А ну, сильно ми його побили.
Сильно, сильно. Так, у мене доктор Рената. Ренатко, іди го виходи, будь добра. Доки не вмер. Mad Squirrel? Жесть. Ну добре, поникаємо, що мені вчинить збісна сися. Тікайте! Кампець! А кіть я впою мій заохотити? А надо хижіона зайти? Двері б'є, кампець. Так, всього полічили плюс-мінус. Ну як полічили? Зайшла до хиж! Зайшла мені в склад! Страхи! Що з тою білкою робити? Я ся надіяв, що вона в якісь сесі пасткися попаде. Та втікай! Та... Тікає! Кампець. Не є порядку з цими. Білка мені побила усіх страхи. Йой. Двоє хвореньких. Кампець. Усього більше травм від білки, якої усього, у котрого стріляло 4 людей вбити, розуміли? Йой-йой-йой. Вроді на вкладці Assign можеш міняти зліва десь іконки з нога утікати на меч атакувати. Угу. Поняв. У кого там ще була збруя? Усі та й усіх. Добре. До двох ще. І ця механіка мені не є очевидна, я не знав, що так має бути. Кубилися, але живі встали. Добре. Хоч не умруть. Так, ся надію. Ну то та вивірка така паскудна. Захари, будь добренька. Оленочко. О, тут вже порядок, значить. Туйся кладуть двері. Туйся кладуть двері, значить, стіна буде цяк. Та тут буде кухня, а тут буде великий холодильник. Ну, много має великих єсвісь. Поняв. Що в мене по температурі? Ясно, у калидорах у мене студінь страшна, а тут можеш ще робити. Так, тут се покладемо нормальне світло і се задеконструктиме. Ніч це не деконструктить, а де у...
Є тут деконструкт. Niko ne zanima se ne sem. Не сим. Сяк. Там немного роботи, а тільки хосенного всякого компонентів. Бо не пропало. Йой. Знаєте, що я забув? Це кількості вже наметали. За низько. 177 гривень. Це мені треба туди додати. Я забув, що то треба оновити. 177. О, обновилося, добре. Єй! Нося збират. Все, пішло. Піці менеджмент? Де? А, ось, заставив мені вручну. Та бо видиш, не розумівся, та де ти садиш у зимі, у снігові, у мінус 4? Я в шоку весь з цих. Так, Олено, там дали на тобі харіння, ось не забувала. Так, тут буде больниця, тут буде холодильник, тут буде кухня. Добре. В принципі, я, може, сесе не буду все розбирати, я лише перенесу туди сесе та й стіл на розбирання, а холодильник лишу, ось най буде ліпше 2 холодильника генерно. А тут буде у мене пивоварня. Ні? Так, тут у мене все має бути файно настроєно, ні, ось. Їдіння мож, гнилої не мож. А трупи, в принципі, мож. Трупи мож заносити. Так само туй. Ай, ну, добре. Видко котий Project Manager. Насправді, я, знаєш, як уникав стріми з цієї бавки, воно виділося мені много тяжкое. А тепер я вже плюс-мінус розібрався з основними такими механіками. Ну, та й треба поїсти мені Робіко маленько помагав. Із всякими радами, наприклад, тут йде пріоритети. Пріоритети роботи. То тут і ця кнопка, ось все мануально можеш пріоритети розкласти, я це нігде не бачив. Лише тепер він мені такий перстом указав, що никай там, можеш вручну менеджити ті пріоритети. Я то до того не бачив. Двері. Деревляні. Всяко то буде. Далі. Подемент. У тому годин бути любой, наприклад, із желіза. Всяк. А тут чекав стрільний матеріал тут. Там sterile tiles with special clean lines and enhancing properties. Extra clean rooms improve outcomes in hospitals and research labs. Єй! Значить, що? Значить, я на кухні таку покладу, у больниці таку покладу, та й там, де у мене будуть ресерчі, туйки. Чеснок треба було посадити та й листям прикрити. Тут такого, богу жаль, не є. Тут не є чеснока. Много другого є. Кіндериця, наприклад. Так, все позабирали, добрі. Засюня не є ніякого дерева.
Благо молоко в неї. Надоїли. Понесли. Холодильник на їдіння той нормальний. Ще в ньому тісно не було. Або в мене мегаломанські плани на то. Холодильник має бути великанський. Позираємо відео. Ти виділо, що жбавка не фести тяжка, а як... Ага, як začal бавити, то фурт ним зірвали, я не мав газету. Hearts of Iron, це то тайно. Я за неї від вас много чув, або видиш, що ще не доходило до неї. Так, тут значить то. Треба буде повер. Повер, в принципі, тут є, нормально. І сюди, і сюди. Добре. Так, желіза в мене доста, дерево в мене домак не є, но скоро буде. Добрі, із рисом біда. Річка у снігові щось не дуже хоче рости. Баяко то, ба чого? Так. Ніч перечекаємо. Любив би сотовання поникати. До того ще треба буде маленько почекати. Я би теж любив то поникати, видав, або то треба час та й світло. Тепер у нас із тим маленько проблема спозад інвазії. Може сте чули. Айно. Так, а ну вернемося до Дідіньови. У мене 150 готових сих. З Дідіньом все добрі. Воно ся не спортить, бо там студено. Та й парада. На вулиці мінус 5. Та й ну мінус 5. Файно. Так. Сись. О, треба... Я домак забув. Треба його пробувати зарекрутити. Він це буде пробувати виривати. А ну, рекрутьте його. Дако. Мені треба плюс одного робочого. Я йому даже комнату виділю пак. Бо в мене сісі вже позанимані, основні. Ну, договорися з ним, Ренатко. Золотенька. Colonies are gathering to celebrate marriage. Тепер у них свадьба. Вони ся туди були лиш пібрали. Що, попросимо цурав, бо ти мало покрутив педалі, ти будеш мати світло. Сись не такий, сись на роботі. Ану, не я тобі кажу. Ану, не ти видко? Все він тут лежить на столові, все він тут на роботі. У нього там робоче місто таке. Ну, то. Усіх свадьба офіціально. Вони ся туди лише пібрали були, а тепер вони святкують свадьбу. Правда, пива ще не є. Мацур вартує миш, то в мене якраз на столові, видиш, у одній в руці в нього мишка, у другій в руці в нього мачка. Єй, свадьба ся зачинать, ники Рената та й Мірінда офіціально ся розписують тепер. Ура! І всі ся забрали, всі никають, всі такі молодці. Єй, круто! Між іншим, тут би треба вентиляцію теж покласти. Та й захарити би треба. Олено, що за свадьба у такій в них хароті? Все, свадьба ся кінчила. Круто. Тепер буде там писати, ось воно то, ось, ану. Got married. Плюс 40 щастя. Супер. Ти ж дуже голодний чогось.
Так, Рената того кемпа, Давид трощить його вже на 9,3 збило. Дай Прізонеру покукати на свадьбу. Ні, йому ще не мож. Йому ще не мож. Він ще то. Він ця зо мною ще не цімбурує. Так, кіт на курто. Так, все вже почти готово. Тут, значить... А, я ще чекав ресерч, добре. Не пилу, потихеньку туди перенесу кухню. Там у мене і сам холодильник буде такий великий, і тут ціла кухня. Inspired Creativity, супер. А ні, вийшов. А як ото він вийшов? Не поняв. Призонер. А чого він вийшов? Чого він не спить у себе там? А, бо видав, коли коли вони розбирали стіну, бо покласти йому туди вентиляцію, бо він там не замерз, та він вийшов. Ясно, ясно. А як би його запхати туди назад? Як би його туди засунути? Мені ся не любить, як він тут тепер стоїть там. Тебе, коли вентиляція клалася, айно. Забрати в цій пустелі. Мені їх раз не дуже є де перекласти. Хіба раз сюди покладу одну. Другу сюди. А далі поникав. В ідеалі їх треба сюди попереношувати. Між цими трьома теж треба покласти вентиляцію. Сяк та й сяк. А в середню покласти тепло. Та там вже може буде жити нормально. О, все, він заліз туди собі. Супер. Так. Добре, тепер усів кладеться тепло. Та сися пустять вже спокійно переношує сюди. А сися сюди. Та й світло туди. Світло раз лише тим, де є потенціально кому бити. Сохранитися. Свідки парадичок. Єй. Не похарено хижи. Олено, міркуй. Так, древня є. Желіза в нього вже тільки не є. Можеш накопати туй. А от той сісю сталь може буде переплавити, кой може буде. То... О, і все. Смелтер. Все то, що мені треба. Electric Smelter. Тут нормально буде? Нормально буде. Тут треба біля того столиць. А може такий майфайний покласти? Ага, не є в мене раз матеріала на майфайний. Так, все раз... Ой, ні, все раз виключити. Там ще ніхто не спить. Потенціально я хочу, бо там спав цей кемп. Ну,
Ну, всі ресурси принесли, то стройте. Шмелтер. Хочу шмелтер. Ну, а значить, сись тепер може CC переплавляти. Smelt metal from slag. Do forever. Значить, чим буде знаходитися сякий дараб у мене на складу, вони його будуть нести сюди і переплавляти на сталь. Мені сьогодні добрий план. Так, кажете, лаймстоун десь те починили. Щось у мене обстало. Marble та й slate. То туди марабли чинити. А, ну так і буде, так і буде. Там доста було галочку для призонерів забрати, ну то вибрав прямий варіант. Я дуже буквальний челянник. Не наскладує на всій карті. Чекай, я не поняв мало. Не наскладує на всій карті. Що? А, сесе? І от я туди не буду forever чинити. Туди сяк. Кіть каже, що ж на всій карті. Хоч слабо мені сел тут вірити. Ну, ліпше не займати челянника вічно в роботу. О, тут теж є такий. Deconstruct. Олено, будь добра. О, і це теж мені треба. Тут